Пане Вікторе, вітаю вас. Доброго дня. Отже, Нацбанк оновив економічні прогнози на цей рік. Зокрема, обсяг прямих іноземних інвестицій буде на рівні 2,1 мільярда доларів, близько 2 мільярдів. А наступного року зросте аж до 3 мільярдів. От якщо пояснювати для пересічних українців, це реально пожвавлюється економіка? Ви знаєте, насправді це стагнація, це залишитись на місці. Чому? От я спеціально хочу показати такий графік. Це інвестиції на душу населення в Україні, це в Польщі. В Польщі в 6 разів більше. Для того, щоб нам вирівнятися за прямими іноземними інвестиціями з Польщею, нам треба залучити 200 мільярдів доларів США. А тепер уявіть собі, якщо ми будемо робити це такими темпами, як прогнозує Національний банк, нам знадобиться 100 років. Що ви зробили? Це означає, що ми не здоженемо Польщу через 100 років. Це зрозуміло, але що ви як депутат зробили вже, не пропонуєте, а вже зробили, бо ви ж давно депутат, так, для того, аби покращити інвестиційний клімат в країні? Ми з Олегом Ляшком, з нашою командою, прийняли закон про мораторій на 10 років по лісу-кругляку, який сьогодні мільярди інвестицій приніс в Україну. Закон про експортно-кредитне агентство, який уряд досі не створив, але я сподіваюся, що найближчими місяцями створить. Це додаткові мільярди доларів експорту і ВВП для країни. Закон про підвищення втричі вивізного мита на металобрухт, який забезпечив сировиною всі металургійні заводи України. Але все одно відстаємо від Польщі у 5-6 разів. Відстаємо, тому що потрібна радикальна нова економічна політика і монетарна політика. І те, що, до речі, наша команда пропонує у вигляді промислового пакету реформ. Комплексний підхід, стимули через індустріальні парки для нових виробництв, безкоштовне приєднання до мереж, зняти бар'єри на вхід в економіку. Трошки складнувато. І купуй українське, плати українцям. Зрозуміло, ми ваш законопроект, це не шуміли, ми, звичайно, його обговоримо, але президент групи Всесвітнього банку каже, аби інвестицій в Україну було більше, потрібно, зокрема, створити антикорупційний суд і провести земельну реформу, тобто відкрити ринок землі. Наскільки я знаю, ваша фракція Радикальної партії проти і одного, і іншого. Ви знаєте, ми спілкуємося з реальними інвесторами, які приходять і вкладають в Україну. От, наприклад, тиждень тому з шведським інвестором, який 25 мільйонів євро вклав новий завод деревообробний в Україні. Мотивація інвесторів дуже проста. Вони дивляться, якщо приймаються закони, наприклад, про мораторій на експорт лісокругляка, які їм вигідні, вони приходять в країну, незважаючи на всі ризики. Тому є розмови політичних бюрократів, а є логіка реальних інвесторів. Інвесторам потрібні дешеві кредити, податкові стимули, додаткові ринки. І ринок землі, зокрема, їм потрібний. Знаєте, ринок землі – це… Зараз у нас немає часу розглядати цю тему досить докладно. Ми поговоримо про ваш законопроект «Купуй українське, плати українцям». Він викликав значну критику. Нагадаю, документ передбачає, що для підприємств, які використовують українську сировину, українське паливо, українські складові і українську робочу силу, вони повинні мати преференції під час державних закупівель. Контраргументи такі, зокрема, що це призвести до зростання ціни. Тому що вони можуть такі підприємства запропонувати вищу ціну і державним коштом держава це коштом платників податків купить. Критикують імпортери, критикують агенти впливу інших країн. До чого призведе закон? До того, що наші з вами податки почнуть працювати в інтересах нашої економіки. Те, що будуть купувати через державні закупівлі українські товари, де є в тому числі заробітна платня українців. Тобто це наш добробут. Більш того, цей закон відповідає і нормам міжнародного права, і це додатковий ринок майже 100 мільярдів гривень для українських виробників. Він порушує, уявіть собі. Порушує міжнародні зобов'язання. Він не порушує міжнародні перед зобов'язання в рамках угоди про зону вільної торгівлі. Це політичні спекуляції. Ми показали, під які виключення попадає цей закон. Він абсолютно легітимний, він корисний для України. Більш того, він означає, що Київ буде купувати не польські трамваї, а львівські, дніпровські, запорізькі. Переплачуючи по 40%? Держава... Ні, імпорт буде здешевлюватись, і закордонні виробники, якщо захочуть конкурувати, вони будуть створювати заводи в Україні. Ми були нещодавно з Олегом Ляшком на Мотор-Січі. Держава купує єврокоптери замість того, щоб купувати українські гелікоптери. Чи адміністрація морських портів України замість того, щоб купувати у Smart Maritime Group українського виробника в Херсоні, в Миколаєві кораблі, купує в Голландії. Це неподобство, і ми виправимо це через цей Але закон. Але ваші опоненти все-таки кажуть, що цей закон означатиме просто розгул для тендерної мафії, коли замовлення державним коштом будуть віддаватися своїм підприємствам, своїм. У лапках ми говоримо під гаслами популізму за відкати. Це неправда. Більш того, з нашими опонентами є ті, хто сьогодні ховають кошти в офшорах через імпорт. Тобто їм подобається платити імпортним виробникам, щоб там потім сховати кошти і отримати собі якийсь відкат. Ми запроваджуємо прозору структуру собівартості. Це може бути проконтрольовано. Повністю вся звітність, все прозоро. Більш того, що саме головне, що така аналогічна система багатофакторна оцінка тендерних пропозицій працює
працює в Європі і в США. В США вимагає мінімум 50% виробництва має бути в Сполучених Штатах Америки. Більш того, 12% цінова перевага надається американському виробнику. Ми з Олегом Ляшком пропонуємо 25% цінової переваги українському виробнику. Подивимося, чи буде цей закон ухвалений. Я вас ще попрошу прокоментувати ситуацію з Укрзалізницею. Промисловці скаржаться, що немає вагонів та локомотивів. Через це продукція лежить на складах, не продається і не експортується. В Укрзалізниці кажуть, що бракує вагонів, є лише 34% від потреби. Чи є вихід з транспортного колапсу? Проблема дуже гостра. Я до вас приїхав щойно з Вищої експертної ради Національного банку і навіть там піднімав це питання. Сьогодні треба зробити можливості для модернізації Укрзалізниці, закупівлю нових вагонів без підвищення тарифів. Щоб це зробити, треба, щоб комерційні банки купували не депозитні сертифікати, а облігації розвитку Укрзалізниці. Ми наполягаємо на цій ідеї радикальної партії і боремося за її втілення в життя. Більш того, на часі провести корпоратизацію Укрзалізниці, залучити довгі ресурси, за які не треба буде платити відсотки. Це є реальний вихід, як не підвищувати тарифи протягом кількох років, але купити вагони на десятки мільярдів гривень – це те, що сьогодні потрібно, щоб ліквідувати їх дефіцит в країні. Треба, дякую, щоб українські виробники і експортери свою продукцію за кордон вільно продавали і заробляли кошти українцям, бюджету і собі. Дякую за розмову. Голова парламентського комітету з питань промисловості Віктор Галасюк. Дякую. Рухаємося далі.